Ще одна пожежа сталася в обласному центрі. На вулиці Друга Набережна горів двоповерховий будинок. Рятувальники, які прибули на місце, встановили, вогонь поширився на речі, підлогу та стіни другого поверху. Стіни будинку були зведені з горючих дерев'яних конструкцій, а також легкозаймистого пінопласту. Зважаючи на це, виникла реальна загроза стрімкого поширення вогню абсолютно на весь будинок. Завдяки оперативній роботі рятувальників пожежу вдалося оперативно ліквідувати, а її наслідки звести до мінімуму. За попередніми даними рятувальників, пожежа виникла через коротке замикання електромережі. Внаслідок загоряння ніхто не постраждав.